Через хибне відчуття самостійності, через бажання пригод, через сварки з батьками. Причин, через які діти тікають з дому, вистачає. В поліції тим часом констатують, все частіше їм доводиться шукати дітей, які виховуються в благополучних сім'ях, де їх люблять і про них піклуються. Дітям не місце на вулиці, і вкрай важливо знайти неповнолітнього в перші дні після зникнення. Як кожен з нас може допомогти в пошуках зниклих дітей, розкажуть наші журналісти. Вражаюча статистика від поліцейських. Упродовж минулого року лише на території Київщини зникли майже 500 дітей. А це означає, що кожного дня власну домівку покидає одна, а то й дві дитини. Порівняно з 2016 роком цей показник збільшився вдвічі. Поліція реагує миттєво на звернення батьків. До пошуків долучається, власне, і ювенальна превенція поліції, і служба розшуку дітей. Тож значну частину малих втікачів вдається повернути додому вже впродовж першої доби після зникнення. А це надзвичайно важливо. Упродовж доби після реєстрації заяв про зникнення дітей правоохоронці розшукали 384 дитини. У разі отримання повідомлення про зникнення неповнолітнього до пошуків залучається весь особовий склад поліції. За необхідності можуть приєднатися кінологічна служба, водна поліція та працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Але і цього часом буває замало, а дітям взагалі не місце на вулиці. Якщо прийнято вважати, що неповнолітні покидають лише неблагополучні родини, у поліції запевняють, це зовсім не так. Все частіше шукати доводиться дітей, які зростають у сім'ї, де їх люблять, де про них дбають. Ось остання з таких історій, про яку розповіли в поліції. Хлопчик, учень 3 класу, почув напередодні розмову батьків, де батьки обговорювали стан здоров'я бабусі. Оскільки хлопчик, як потім з'ясувалося, дуже любить бабусю, дуже переживав, зекономив гроші на обіді в школі і вирішив сам поїхати. Розгублені батьки одразу подзвонили в поліцію. Цього ж дня, всього через кілька годин, хлопчика знайшли. Про свою поїздку до бабусі він зізнався однокласниці і встиг з Києва на електричці доїхати в місто Малин Житомирської області. На станції на дитину вже чекали правоохоронці. Павлика, так звати втікача 3-класника, одразу відправили до батьків. У поліції ж кажуть, відповідальність за такі дитячі втечі лежить у першу чергу на батьках, тож просять дорослих дослухатись до порад правоохоронців. Будьте уважні, будь ласка, до своїх дітей, цікавтесь, чим живуть ваші діти, де вони знаходяться у певному проміжку. І якщо трапляється така ситуація, що дитина, не дай Бог, зникла, одразу звертайтесь до органів національної поліції. Після таких втеч, навіть коли дитину вдається знайти швидко, працівники ювенальної превенції проводять профілактичні бесіди із дітьми, і з їхніми батьками. Намагаються з'ясувати причини, чому дитина покинула дім, нікому нічого не сказавши. Але, як свідчить практикам, пояснюють фахівці служби розшуку дітей Магнолії ТВ, причин може бути безліч. І передбачити всі дуже складно. Причиною втечі дитини з дому можуть бути навіть конфлікти з однолітками, або ж, наприклад, бажання самостійності, або якісь надумані авторитети, або романтизація вуличного життя дорослого. Найважливіше, щоб діти завжди знали, що у будь-якій ситуації батьки їх підтримують, що їх зрозуміють, і що їм не страшно звернутися до рідних за якоюсь порадою. Зараз лише на Київщині у розшуку перебувають 3 дітей, а до служби розшуку дітей Магнолії ТВ лише від початку 2018 року звернулось за допомогою 14 родин. Ці батьки розшукують своїх дітей і ні на мить не втрачають надії на їх повернення додому. До слова, допомогти у пошуках можете і ви. Заходьте на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви когось впізнали, маєте інформацію про місце перебування когось з цих хлопчиків і дівчаток, не зволікайте. Телефонуйте за безкоштовним номером 116 300.